Числава 17, він вийшов з дому від до зупинки на громадського транспорту, щоб поїхати до жінки на роботу. Коли вийшов на зупинку, десь було 17.03, на зупинці товариства «Ветеран» на Кольцевої. Зі мною пішов мій син провожати мене на велосипеді Ярослава. Він катався на узбіччю, біля мене яму, говорить, їдь додому. Він каже, папа, я поїду через магазин додому. Я говорю, їдь додому, не треба їхати в магазин. Але він переїхав дорогу, він їхав від мене метрів 30 по узбіччю. Коли я стояв, ждав транспорта 33-го маршруту, та його дарав 4 на білого кольору, номерний знак АЕ 82 і на шаленій швидкості на обочині збив мою дитину. Коли я повернувся, дивлюся, що моя дитина летить у повітрі метрів 3 висоти і метрів 9 завдовжки, він летів, упав на середині дороги за білою лінією. Зовсім на зустрічній полосі. Я одразу закричав, що то мій син побіг до нього. Коли я прибіг, це було дуже швидко, я прибіг, водій зупинився, перелетів на другу сторону і зупинився метрів до 40 від... Щоб не було свідків, він не зупинився. Метрів до 40 він зупинився на зустрічній смузі, тільки після 30 метрів десь він почав зупинятися. Моя дитина впала вниз головою, тілесне пошкодження, все пробіте, рука поломана, дві гематоми в голові. Я почав кричати, що визові скору, почав кричати, вийшли ще свідки. Я ухватив дитину, але в шоковому стані, я не міг, я ухватив, почав тягнути до обочини. Водій підійшов і поміг мені метр десь принести до обочини. Двигався зі сторони ЗАЗа в сторону магазину «Епіцентра», не доїжджає метрів 200 до місця ДТП, мене обогнав автомобіль RAV4 білого цвіту з номерами з Дніпропетровської реєстрації. І десь на розстоянні 50-70 метрів RAV4 хватає обочину, з обочини RAV4 вилітає мальчик, підлітає над автомобілем порядка 1,5-2 метра вверх, выше автомобиля. Высота удара была очень сильная. Его как бы траектория такая неприятная. Он где-то в воздухе сделал 2-3 оборота. Вот. И траектория была его с правой стороны обочины. Вот. С этой пыли. Именно явно было видно, был столб пыли. И перелетел он на встречную полосу, на центр проезжей части встречной полосы. Велосипед отлетел. А сам автомобиль остановился уже, был, когда я подъехал, он уже стоял. Видно была именно сама траектория, откуда он летел, вот. Откуда как бы удар его был. Вот удар его был именно со стороны обочины. И к тому же, есть доказательство того, что пыль поднялась. Пыль не просто так поднялась с ребенком. И навстречу шел участник с RAV4, а второй участник, с Toyota RAV4, вышел в сторону частного сектора, что-то он туда, наверное, отнес, вот. И вернулся. Ви бачили, що саме він викидав кущі? В руках був у нього пакет. У нього був пакет в руках. Це вже спустя десь 20-30 минут вже обнаружили в кустах пакет з білим якоюсь веществом. Цей депутат хоче замести сліди, обливає мене грязю по інтернету. Якась чернігівський кисіль там написав, що дитина була без догляду, але це брехня. Він написав, що він надав допомогу, це теж брехня. Він змився, скрився з преступлення. На Шевченка 13 мене вчора відмовлялися брати заяву по статті 135. Потім все-таки взяли, коли подзвонив прокурор Сорока. Він там навів владу. Я дуже прошу, якщо у когось, як матір цієї дитини, дуже прошу, якщо в когось лишився запис на реєстраторі, я за будь-які гроші заплачу більше, чим дасть цей депутат. Тільки, будь ласка, допоможіть, що правда, бо це свідка було дуже багато, але дуже багато кому почались погрози. У Чернігові на об'їзній дорозі сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій наїхав на 11-річного велосипедиста. Хлопчика було госпіталізовано. На місці працювала слідчо-оперативна група Чернігівського відділу поліції. Було зроблено план, схему місця події, оглянуто автомобіль. Було вилучено
виявлено речові докази, опитано свідків, водія, пасажирів, які були в автомобілі. В них було взято аналізи і наразі відомо, що вони не були в стані алкогольного сп'яніння. Результати дослідження щодо наркотичного сп'яніння будуть трохи пізніше. За даним фактом були відкриті кримінальні провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, це порушення правил дорожнього руху. Також за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України, це незаконне виробництво, виготовлення, зберігання або збут наркотичних засобів. Та за статтею 135 Кримінального кодексу України, це залишення в небезпеці. Поліція однозначно заявляє, що всі винуваті у кожному із скоєних правопорушень, незалежно від їх посад, суспільного становища, родинних зв'язків тощо, будуть нести відповідальність перед законом.